Українські актори підкорюють Америку. Театр Тіне Вербас Чернігова потрапив на всесвітньо відоме шоу талантів «America's Got Talent». Артистів відібрали для участі серед 40 тисяч претендентів з усього світу. В Америці чернігівці розповіли історію про закоханих, яких розлучає війна. Під час їхнього виступу плакали і глядачі, і судді. Театр Верба потрапив до другого туру конкурсу. 21-річна Мерім Кирчан готується до репетиції. Колишня гімнастка та майстер спорту, зараз акторка театру Тіне Верба. Я дуже люблю зрителей, виступлення, дуже люблю дарити людям радість, емоції. Тендітна та мініатюрна Мері грає здебільшого позитивних героїв. А от її колезі Ігорю дістаються суворі характери. Нині він показує Геркулеса. Каже, найскладніше передати тінню емоції. Питаємося дивитися, як би от боком. То есть так, как человек видит ваше лицо, то есть там все движение там ртом, движение руками. У театрі Тіней 8 акторів. Колектив хоч і невеликий, але успішний. Творчий стартап 9 років тому заснували студенти технологічного вишу. Начинали ми взагалі з фонарика, от телефона, і це була просто простиня. Так, коли ми були студентами. Тоді ми були такі, знаєте, аматори, студенти. Половина групи вони мали фізичні фізичний бекграунд в тому плані, що були у нас художні гімнастки, потім танцюристи. А частина це просто були ентузіасти. З часом театр Тіни набув популярності. Актори виступали на різних фестивалях і конкурсах. За кілька років деякі учасники відсіялися. На їхнє місце прийшли нові, але вже за суворим кастингом. А зараз вже, коли нам майже 9 років, звичайно, ми вже проводимо кастинги, ми вже набираємо тільки на такій основі, щоб людина мала і фізичну підготовку, причому там таку серйозну. Спортсмени в минулому, а нині актори, мають ретельно слідкувати за собою і сьогодні. Треба слідкувати за весом, дівчинкам за весом, а хлопцям за набором маси, тому що ми робимо багато підтримок, і якщо ти будеш не в формі, ти не будеш мишечний, ти не зможеш себе затримати в повітрі і зробити якусь фігуру. Репетиції 5 днів на тиждень. Актори додатково займаються ще й вдома чи у спортзалах. Наполеглива праця вже дала результати. Нещодавно театр Тіни Верба виступив на американському шоу талантів. On the edge of paradise, every inch of your skin is a holy grail I've got. Номер, який показали в Америці, допомагали створювати відомі в Україні режисер і сценарист Володимир Марін і хореограф-постановник Ірина Маріна. Потім виставу відпрацьовували ще й з американськими фахівцями. Прекрасна Америка. Не знаю. Мені дуже подобалось, да, теж як організація сама, там підхід людей, відношення людей, в общем. Очень радовало, там йдеш по вулиці, тебе там желають просто хорошого дня, просто так, там, дуже приємно було. Виступ українців вразив американську публіку. Їхній номер про кохання, жертви та надію змусив плакати глядачів. Театр Тіни пройшов до другого туру американського конкурсу. Ольга Ващук, Сергій Чорний, Факти, АСІ-ТВ.